Більше 3000 військовослужбовців, 72 одиниці впродовж 2 тижнів будуть відпрацьовувати різноманітні завдання під час багатонаціональних навчань «Сібріз-2019». Церемонія відкриття маневрів відбулась у понеділок в Одесі. Це наша спільна відповідь отим архітекторам, ідеологам гібридного втручання в Україну і взагалі в Чорноморський регіон. Також відомо, що Росія вже відреагувала на проведення українсько-американських навчань, закривши один з районів Чорного моря, де раніше планувалися маневри. Проте керівництво маневрів заявляє, що це не вплине на військові плани, а Україна вже приготувала контрзаходи. And we will continue with the exercise with no impact. Вони закрили район для якихось своїх дій. Те ж саме ми зробимо таким же чином і навчання. Те ж саме закроємо інший район в іншому місці. Я думаю, що це буде невеличкою відповіддю на їх дії. Навчання складаються з декількох компонентів – морський, авіаційний та сухопутний. Маневри відбудуться на полігонах Одеської та Миколаївської областей. Зараз в Одесі перебуває американський есмінець «Карні», грузинський катер «Очамчіра», болгарський та 2 румунські корвети. Згодом до них долучаться фрегати з Канади, Великої Британії та Туреччини. Також очікується прихід новітнього американського десантного катамарану «Юма».